На порядку денному сесії Харківської обласної ради 33 питання. Та перш ніж розпочати розгляд сесійних питань, депутати шанували пам'ять харківського міського голови Геннадія Кернеса. Харківський міський голова Геннадій Адольфович завжди дбав про долю людей, любив своє місто і багато зробив для його розвитку і відродження. Прошу вшанувати його пам'ять хвилиною мовчання. Ключовим для розгляду депутатського корпусу був обласний бюджет 2021, що загалом складає понад 5 мільярдів 700 мільйонів гривень. Депутати більшістю голосів затвердили основні його показники у захищених статтях, що в свою чергу запевняють, дозволить спочатку наступного року працювати у плановому режимі. Вчасно виплачувати зарплати, розраховуватися за енергоносії, виконувати соціальні зобов'язання. А от надалі вже до обласного бюджету будуть вноситись зміни, які дозволять фінансувати програми розвитку. Сьогодні ви бачили всі, що депутатський корпус одним цілим проголосував за всі рішення, в тому числі і за бюджет 97 голосів. Бюджет цей соціальний проголосували сьогодні тільки за захищені статті бюджету. Тому основна частина питань буде розглянута вже на наступній сесії. Також на сесії було затверджено програму економічного і соціального розвитку Харківщини на 2021 рік, якою передбачено будівництво та реконструкція майже 600 інфраструктурних об'єктів. Погодили депутати іще 7 програм на наступні роки. А саме охорони навколишнього природного середовища, індивідуального житлового будівництва на селі «Власний дім», протидії терористичної діяльності, розвитку цивільного захисту, дорожнього господарства та програму «Питна вода» і комплексну обласну програму «Здоров'я Слобожанщини», на виконання якої закладено зараз менше коштів, ніж у попередні роки. Але це не означає, що витрачено буде менше. Все, що пов'язано з придбанням, капітальними витратами на ремонт, обладнання, ми зможемо розглянути після бюджету розвитку, після того, як почнуть надходити доходи в бюджет. Тому цифри менше. Тому те, що зараз обговорюється в пресі і вкидається інформація, це трошки маніпулятивно. Тому що рівняти грудень минулого року і цього неможливо. Оскільки у нас медреформа запрацювала, і фінансування обов'язкових статей пішло через нашу національну систему. Тому пішло з бюджету, немає цих цифр. Це не тому, що хтось не заклав або не захотів. Це об'єктивно, це по закону. Крім того, на цій сесії депутати розглянули питання, що носять кадровий характер щодо подовження трудових відносин з керівниками комунальних закладів обласної ради. А також визначилися з основними правилами роботи у комісіях та під час пленарних засідань. Анжела Сушко, Олександр Іванов, Харківські Звістя.